Що скажу на рахунок цього гольфа? 18 рік, кузов цілий, в коробку зайшов, перерив, все в коробці, по пробігу все сходиться. По сажевику так само там зайшов, все сходиться. Помилок, по суті, ніяких немає. Подкрасів немає. 18 рік з ледами, але без лінзи. На зимовій резині. 1,6 автомат. Сказав 11, ми йому кажемо 10, розраховуємо, що за 10,5 віддасть. Зараз побачимо, що з цього всього вийде. Бо сказати, що до чогось можна домахатися. Проба фарен! Їдемо ще прокатаємося. Що каже по ціні? 11. 11 і не менше, так? Ну, поки що 11.